Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гневисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.